Ось так іще з двома дримбарями розпочав пісенне свято голова громади Петро Книшук. Того дня саме він був у центрі уваги. Він не лише нагороджував мешканців ОТГ, але ще й танцював на сцені та виконував українські пісні. Публіка була у захваті. За гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Ця пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. А ще Петро Васильович того дня святкував свій день народження, та сам на подарунки не розраховував. Вирішив зробити їх для сіл новоутворення. Він продемонстрував гостям нову модульну сцену, а розважав всіх присутніх оркестр, створений головою. Співмешканцям він побажав гарно відпочити на святі. З перших днів своєї праці ми всі разом з вами включились в активне життя, тому що ми хочемо поміняти життя у наших селах. Ми хочемо, щоб покращився добробут, благополуччя наших односельчан. За 6 місяців у кожному селі нашої об'єднаної громади зроблено добрі справи. Приїхали привітати мешканців громади і цілий десант депутатів обласної ради. Серед гостей також районні депутати, колишні обранці та очільники Коломийщини, а також снятинці. Очолював делегацію перший заступник голови обласної ради Василь Гладій. Вітаю всіх вас, у ваших особах, вітаю ваші сім'ї, вітаю ваші родини, всю велику дружню Матиєвецьку об'єднану територіальну громаду з нагоди проведення пісенного фестивалю. Насамперед, я хотів би вам подякувати. Подякувати за те, що шануєте нашу українську культуру, наше українське мистецтво. Вітаю вас святом. Після таких слів мені залишається побажати вам тільки гарного настрою, масовості у фестивалях, доброго здоров'я і гарних святкувань. Я дуже радий, що таке запорудське об'єднання, яке об'єдналося в об'єднану територіальну Матієвецьку громаду, дуже потужно і дуже гарно працює. Я слідкую за їхніми успіхами, але те, що вони зробили, особливо сьогодні, в цьому селі, адже ми знаємо, що голова об'єднаної громади є пан Петро, і сьогодні Петра виглядало би, має бути у Матіївцях, а воно відбувається якраз в Запорудському селі. Це багато про що говорить. Та все ж на святі головними були саме прості люди. Всі в один голос кажуть, що захід вдався на славу. Вони вірять у силу новоствореного об'єднання. А таких свят хочуть, щоб було якомога більше. Від цього свята я чекаю в першу чергу того, що всі жителі нашої громади об'єднаються в такому культурному пориві. І я знаю, що до цього свята готувалися не лише жителі цього села, ми всі до нього чекали. 10 сіл. Об'єднались одну громаду і хотіло б, аби ми так жили дружно, бо як нема дружби, то нема нічого. Я думаю, що керівник на своєму місці і завжди він любить і перевіряти, і все дає нам те, що треба. До цього свята ми чекаємо позитиву і ми впевнені, що він буде, тому що у нас ми молоді, у нас молода громада. Але в нас гарні спеціалісти, у нас є оркестр, у нас хороший керівник. Це робиться для людей. Я сподіваюся, що це пройде свято гарно, весело, і люди будуть відчують покращення в громаді. А ще всім присутнім пропонували голосувати за символіку об'єднання. Зразки гербів прикріпили до сцени. Вже зовсім скоро ми дізнаємося, яка із емблем перемогла. Із залу Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал «Раї».